Французький шлейф у справі американського мільярдера Джефрі Епштейна. Бізнесмена, нагадаю, звинувачували у сексуальній торгівлі неповнолітніми, а нещодавно знайшли мертвим в одній із в'язниць на Манхеттені. Французькі політики закликали розслідувати справу Епштейна, що вже вдалося з'ясувати. Олена Зоріна знає деталі. Старовинний будинок у фешенебельному районі Парижа, неподалік Тріумфальної арки Єлисейських полів. Імена мешканців засекречені, високі ворота, жодних дзвінків, прізвищ і позначок. Вхід у будівлю лише за кодом. Саме тут начебто мешкав скандальний американський бізнесмен Джефрі Епштейн. До французької столиці він навідувався доволі часто, використовував свої приватні лайнери. Саме по поверненню з Парижа його і заарештували. Тільки упродовж цього і минулого року літаки мільярдера 11 разів перетинали Атлантику і приземлялися на французькому литовищі Ле-Бурже. Чи був на борту саме Пштейн та чи були з ним неповнолітні дівчата, наразі невідомо. Однак, ймовірно, жертв для сексуальних втіх він шукав саме у Франції. Це підтверджує його чорний нотатник, який кілька років тому з'явився у пресі. Там поруч із позначкою «Масаж Париж» саме так Епштейн позначав секс-розваги, чимало французьких номерів. Анонімні джерела місцевих громадських активістів також підтверджують, що серед постраждалих багато тих, хто мав французьке громадянство. Більше того, у пресі називають навіть ім'я французького посередника Епштейна. Це міг бути Жан-Люк Брюнель, власник одного зі світових модельних агентств. Паризька прокуратура вже почала перевірки стосовно цього чоловіка. Тож Франція, найімовірніше, розпочне власне розслідування справи Епштейна. Однак в цій історії досі більше питань, аніж відповідей. Зрозуміло, що впливовий мільярдер знав чимало секретів. А в його схемах могли бути задіяні не лише політики і зірки, а й представники королівської родини. Тож чи варто показувати таку брудну білизну на весь світ, це вже слідчі вирішуватимуть. Олена Зоріна, Вадим Свиридонов, подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».